мікрофонах на Майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Доброго дощового ранку, шановна Україна. Ви дивитесь канал СТБ, програма «Караоке на Майдані». Мене звати Ігор Кондратюк. Я стою за адресою Хрещатик 15. Не знаю, як у вас, але у нас тут йде дощ. В принципі, це непогано, тому що повинен же колись був піти дощ у цьому сезоні програми «Караоке на Майдані». Осінньому я маю на увазі. Традиційно ми нагороджуємо наших учасників подарунками. Подарунки у нас від торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Ваші оплески нашому королівському смаку. Я знаю, що деякі хлопці приходять спеціально на «Караоке на Майдані», щоб стати учасниками другого туру і отримати подарунки від цієї красуні, яка у нас тут регулярно стоїть. А от я бачу, ви зацікавились, да? Будь ласка, для цього треба прорватися крізь перший тур, а в першому турі буде дуже складна не чоловіча пісня, а жіноча. Сьогоднішній переможець отримає королівський подарунок у вигляді телевізора 43-дюймового. Якщо ви його виграєте і включите, повірте мені, там дощу не буде в ефірі. От такий класний телевізор, абсолютно реальний. І от там за парасольками стоїть автомобіль. Автомобіль виграє той один учасник, який перемагав в програмі «Караоке на Майдані» протягом року. І в кінці року ми знайдемо цього щасливця, а може це навіть буде дівчина, а може навіть дитина. Доживемо, побачимо. Шановні громадяни, протягом декількох останніх місяців ми збираємо гроші в програмі «Караоке на Майдані» і благочинно учасники віддають їх бійцям, які лікуються в Києві, в центральному госпіталі чи де щось. Ми від себе, від «Караоке на Майдані», додаємо ще деякі суми і розносимо по госпіталям. Минулої програми, наприклад, ми зібрали з учасників програми, а також глядачів, що дуже велике дякую, хочу сказати глядачам, 2500 гривень, 2532 гривні ми зібрали для Едуарда Масько, але він дуже важко поранений, перебинтований, лежить в опіковому центрі, тому сьогодні продовжимо збирати для нього гроші. Едуарде, ми з тобою, тримайся, будь ласка, з тобою також дружина і маленька твоя дитина. Співаємо для тебе, піднімаємо настрій і збираємо кошти для твого лікування. Пісню в першому турі я хотів присвятити всім жінкам, які живуть в зоні АТО. На Луганщині, на Донеччині, всім жінкам, які живуть зараз в Криму, які українки і яким зараз складно. Пісня «Українка», яку ви могли почути колись в репертуарі Оксани Білозір. «Українка, україночка», співає всі перший тур програми «Караоке на Майдані». Ваші оплески вам, шановні. Вона мені так маякнула, що вона тіпа чула цю пісню. Не одні хани у полон мене брали. Били, вбивали, на чужину гнали. Били, вбивали. На чужину брали. Ай. Кажуть люди, як вона не скорилася і зли відродилася. У, я аж народилася. Куда? Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як я співаю, мов це білочка. А я просто українка, україночка. А я просто українка, україночка. Що пливуть мої слова, як та річечка.
україночка, а я просто українка, україночка. Ваші обласки пісні україночка. Дивіться, просто я боюсь, що далі ми перейдемо на все ла-ла-ла-ла-лай. І на цьому закінчиться. Проблема, я зрозумію, яка проблема була в виборі цієї пісні, хоча я її щиро присвячую всім українкам Луганщини, Донеччини і Криму. Хлопців-то як вибрати, виконуючи цю пісню? Вони ж взагалі не знають, стоять і кивають головами. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. А я просто українець, українець я. Ні-ні-ні. Добре, це зачетний епізод. Будь ласка. На-на-на-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на. Стоп. Така якось ви... Візьміть мене. Чому? Які аргументи, крім того, що не-не-не-не-не-не? А я просто українка. Україночка! Якась істерика в вашому співі. Давайте я вас заберу. Раптом вам... Да, оцю однозначно. Це непогана дівчина. Хлопці, беремо. І увага! В першій програмі «Караоке на Майдані» буде співати оця дівчина, у якої сьогодні був єдиний в житті шанс потрапити в другий тур, тому що вона цю пісню знає. Всі інші пісні вона, по-моєму, знає так собі. Ну, в принципі, яйця потрібно комусь вручати. Отже, імена? Тетяна. Юлія. Юля. Олександр. Оксана. І чомусь Юля дуже хотіла вийти сюди в другий тур, я не знаю чому. Ваші обласки учасникам другого туру.